До так званої другої армії світу не хочуть йти мобілізанти з окупованого українського Донбасу. Примусово мобілізовані до армії псевдореспубліки ДНР жителі Донбасу починають відкрито висловлювати невдоволення. Вони записали звернення до бойовика та очільника незаконного формування Пушиліна і заявили, що їх обманом відправили без підготовки на передову до Маріуполя і йти на війну вони більше не хочуть. Личный состав 3-го стрелкового батальона 105-го стрелкового полка, будучи необученным и неопытным в ведении боевых действий, до момента мобилизации проходили обучение в вузах, работали на различного рода предприятиях и в различных отраслях, не имеющих отношения к воинской службе, а также не прошедшие обязательное медицинское обследование. Многие мобилизованные имеют острые хронические заболевания.